Трохи почубилися активісти рівненського правого сектору під час акції із знесенням пам'ятника Феліксу Дзержинському. На них з кулаками кинувся один із місцевих мешканців села Катеринівка Рівненської області, де монумент стояв. Він був, за словами очевидців, у нетверезому стані. Односельці намагалися заспокоїти чоловіка, адже дуже переживав через знесення монументу, що простояв біля стін Катеринівської виправної колонії кілька десятиліть. Монумент все ж скинули, хоча декому з селян це і не сподобалось. На місці пам'ятника засновнику радянських каральних органів, від яких постраждали мільйони українців, незабаром може постати монумент Шевченку. Мать не строїть. Спочатку треба щось построїти, а потім можна поламати. Ви проти? Я не проти. Його треба зняти, ми самі його знімемо без, в термін, передбачений законодавством, але не таким методом, як зараз робить. Коли йде війна на Сході, коли стоїть питання про тоталітаризм, про те, що має постати українська держава не на пам'ятниках тоталітаризму, тому що це все, що сьогодні робиться на Сході, це якраз його прояви. На цьому місці постане обов'язково пам'ятник українським патріотам, які сьогодні воюють на Сході, або пам'ятник Шевченку.